Волинські нардепи були надактивними цього тижня. Лапін захоплював адміністрацію. Єремєєв спростовував звинувачення в корупції. Гусь вимагав відкликати посла України в Білорусі. Навіть Юрій Савчук потрапив цього тижня під приціл українських ЗМІ. Детальніше дивіться у традиційному дайджесті. Квітня під час години запитань до уряду народний депутат Ігор Гузь зазначив, що він звернувся до президента України Петра Порошенка з пропозицією звільнити Михайла Єжеля з посади посла України Білорусі. 25 квітня президент прийняв рішення відкликати Михайла Єжеля. Окрім того, Ігор Гузь надіслав звернення до спікера парламенту Володимира Гройсмана щодо факту обслуговування Верховної Ради України Альфа-банком, який має російський капітал та входить до Альфа-груп російського бізнесмена Михайла Фрідмана. Задля забезпечення захисту національної безпеки подати відповідні розпорядження та надалі відмовитись від послуг Альфа-банку, віддаючи перевагу банкам, що не мають відношення до країни-агресора Російської Федерації. Йдеться у зверненні. 29 квітня правий сектор Волині разом з іншими представниками мілітарних формувань влаштували мирну акцію протесту під стінами Волинської ОДА. Вони виступили на підтримку добровольчого українського корпусу, п'яту базу якого оточили озброєні представники Збройних сил України. Також участь в заході взяв народний депутат Ігор Лапін. Ось що він сказав з цього приводу. Наша мета була сьогодні озвучити навіть позицію. Озвучити позицію. Це не є претензія, це є озвучення позиції. А позиція полягає в тому, що саме добровольчий рух зупинив агресора. І сьогодні розповідати про якісь нюанси, що там чи так робити, але поняття повернення зброї в сторону приміщень, на яких український прапор, це абсурд. Це дестабілізація ситуації. Що це зараз робить Путін? Кричить «Слава Україні!» Тому що тут в нас чим гірше в нас, тим краще в нього. Розумієте? Тобто це картинка Росія Russia Today. Оця картинка. І ця картинка була спровокована паном Муженко. Видання «Апостроф» опублікувало фоторепортаж із засідання Верховної Ради України 21 квітня. Під приціл журналістів потрапив і волинський нардеп від Народного фронту Юрій Савчук. Так як депутат не часто тішить громаду своїми законодавчими ініціативами або вирішенням тих чи інших актуальних проблем, то хоч потішив кумедним фото. Реакція інтернету не забарилася. Телеканал 112 оприлюднив відео з відповіддю нардепа Ігоря Єремєєва щодо звинувачень у вчиненні злочинів в енергетичній сфері. Сьогодні популізму або замовного за гроші дій різних депутатів так багато, що на все реагувати ти не можеш. Власне, вони можуть робити що завгодно. Нардеп Степан Івахів підтримав постанову Верховної Ради України про відсіч збройній агресії Російської Федерації та подолання її наслідків. На своїй сторінці у мережі Facebook депутат зазначив, цей документ є значно змістовнішим, ніж попередня постанова про визнання Росії країною-агресором. Цікаво, чи вистачить мужності у деяких місцевих діячів Волині вибачитися за безпідставні звинувачення на мою адресу щодо мого буцімто небажання визнавати Росію країною-агресором. Інтернет-видання «Нововолинський діловий» оприлюднило відео, де працівники підприємства «Пан Курчак», власником якого є народний депутат Сергій Мартиняк, скаржиться на жахливі умови праці. Ось як прокоментував заяви працівників Сергій Мартиняк. Є підприємство виробниче, є виробнича лінія. Вона має певну потужність. Кількість переробленої голів за одну годину. Тобто є норма. Цей проєкт, підприємство здане, є проєкт, є технічна документація, все це передбачено. Тобто підприємство за 8 годин має переробити 50 тисяч голів птиць. Відповідно, якщо люди не встигають, тому що вони тільки починають працювати на цій лінії, їм треба певний час для того, щоб війти якби в колію, навчитися працювати на цій новій лінії. Тобто вони не встигають, тому вони мусять працювати довше. А справа в тому, що нікого ніхто не заставляє працювати. Важко, не подобається, має повне право звільнитися і буде працювати той, хто хоче працювати.